Radio.ua Chicago. Ну, тепер перенесемося до Нью-Йорку. Там сталася масштабна стрілянина. Пасажирам метро довелося шукати укриття після того, як прямо у потязі чоловік вчинив стрілянину, повідомляють в ABC. Потяг метро Нью-Йорка, який виїхав зі станції Nostrand Avenue, став місцем злочину, оскільки суперечка між двома чоловіками закінчилася стріляниною. Під час руху поїзда двоє пасажирів почали конфлікт, що переріс у бійку. Один з них, який спочатку виступав агресором, раптом дістав пістолет, але іншому чоловікові вдалося відібрати його і зробити кілька пострілів, поранивши свого опонента в голову. На станції Хойт Стріт, Скеремер Хорн Стріт, поліцейські почули стрілянину і затримали стрільця. Наразі йому не було висунуто жодних звинувачень. Постраждалий агресор перебуває у критичному стані. Радіо UA Чикаго.